Олені, олені, не брийте і не голені. Багато років тому ця пісня стала хітом Віктора Бронюка. Та чи згадають її сьогодні миколаївці? Перевіримо. Олені, олені. А ми спішимо, очень простите. Олені, олені. Ні, не знаю. Олені, олені. Ні, вибачте, я не хочу співати. Брийте та не голені. Я її не знаю, вибачте, будь ласка. О, так це ж наш улюблений герой рубрики. Зараз у нього запитаємо про яйця на чи серце. Пішли бігом, бігом, бігом. Ви стали героєм нашої рубрики. Після вас усі миколаївці знають, що треба пити яйця на чи серце і буде голос. Давайте продовжимо. Олені, олені. Давайте ще то друге. Чи брити голові олені? Не бриті і не голені. Ой, такої не знаю. Не бриті і не голені. Не бриті і не голені. Не бриті і не голені. Ми такої не поїв. Мене знімають, ми знімаємо, у нас тут на двох рандеву. Хлопці, є така пісня «Олені, олені». Яке продовження у пісні? Ви не знаєте? Давайте продовжимо. «Олені, олені». Не бриті, не голені.